Я Тернопіль новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. 48 тернополян звернулися до представників влади з вимогою знайти винних у вбивстві херсонської активістки Катерини Гандзюк. Ми вимагаємо справедливого слідства і розслідування цих всіх резонансних справ. Поблизу Теребовлі на Тернопільщині триває 16-та обласна теренова гра «Легенда УПА». У нас тепер на тереновій грі, крім учасників, присутні диверсанти. У Тернополі завершився відкритий чемпіонат міста з плавання «Кубок міського голови 2019». Я не дуже задоволена своїм результатом, через те, що це не моя дистанція, але, в принципі, все добре. Вісім тернополян сьогодні звернулися до представників влади з вимогою знайти винних у вбивстві херсонської активістки Катерини Гандзюк. В акції «Тернопіль питає, хто замовив Катю Гандзюк», взяли участь представники громадських організацій «Центр UA», «Чесно», «Автомайдан», «Нацкорпус», «Сила людей» та політичних партій, «Громадянська позиція», «Самопоміч», «Галицька партія» та «Свобода». Більше про це в сюжеті Любові Гадомської. Учасники акції вшановують пам'ять Катерини Гандзюк хвилиною мовчання. Координатор акції Юлія Ковальчук зачитує маніфест з вимогою до нової влади України продовжити розслідування убивства Катерини Гандзюк та покарати винних. Сьогодні вся Україна питає, хто замовив Катю Гандзюк та влаштував українським активістам терор. 40 українських міст об'єднали свої зусилля для того, щоб були розслідувані щонайменше 300 інших замовних нападів на громадських діячів у всіх куточках країни, які сталися з часів Революції Гідності. За 5 років жоден злочин до кінця не розкрито, винних не покарано. Час розмив пам'ять по Гонгадзе, а замовники Гонгадзе також не притягнуті до відповідальності. Розмивається пам'ять по Гандзюк. А що говорити про нам, а вбивство Віталія Ващенка? Тернополянка Ірина Яремчук читає вірш, який присвятила пам'яті Катерини Гандзюк. Засліплені жадобою грошей, упевнені в своїй безкарності, вбивають незручних собі людей, не маючи ані краплинки жалості. Стій, зупинись, скажу тобі! Не маєш права зазіхати на життя. На завершення учасники акції запалили фаєри і намалювали на бруківці портрет Катерини Гандзюк. Ми вимагаємо справедливого слідства і розслідування цих всіх резонансних справ. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Це перша всеукраїнська акція, яку організували друзі та близькі Катерини Гандзюк одночасно у 40 містах всіх областей України. Нагадаю, напад на громадську діячку з Херсона стався 31 липня 2018 року. Невідомий облив Катерину кислотою, коли вона йшла на роботу. Після тривалого лікування 4 листопада 2018 Катерина померла. Громадській діячці та волонтерці Катерині Гандзюк було 33 роки, мала 3 вищі освіти в економічній та управлінській сфері. Працювала помічницею міського голови Херсона. Доти її двічі обирали депутаткою. Спочатку Херсонської облради, потім міськради. Урочисто присягаю вірно служити громаді міста Херсона, неухильно дотримуватись Конституції та законів України, відстоювати інтереси своїх виборців, сумлінно виконувати повноваження депутата міської ради. Слава Україні! Катерина Гандзюк критикувала силовиків за бездіяльність у боротьбі з проросійськими та сепаратистськими групами в регіоні. На своїй сторінці у Фейсбуці звинуватила начальника управління обласної поліції в корупції. Той подав позов на захист честі і гідності, але Херсонський міський суд задовольнив його вимоги частково. 31 липня Катерину облили сірчаною кислотою біля її будинку в Херсоні. У жінки була опечена третина тіла, вона частково втратила зір. Перенесла понад 10 операцій. 26 вересня в лікарні записали звернення до громадськості. Гандзюк – це не просто прізвище. Це прізвище в ряду 40 інших таких самих прізвищ, нападів, яких сталося за останній рік. За останній рік в Україні сталося 40 нападів на громадських активістів, замовники жодного з яких не були названі.
4 листопада Катерина Гандзюк померла в київському опіковому центрі. Поліція затримала 5 підозрюваних у нападі. Їх називають виконавцями та організаторами. 4 з них зізналися в скоєному, 2 узяли під варту, 3 суд вибрав запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Хто замовив убивство, не встановили. Спочатку злочин розслідували як хуліганство. Після 3 перекваліфікацій – як замах на життя. Після смерті постраждалої справу розслідують за статтею «Умисне вбивство, скоєне з особливою жорстокістю». Слідство розглядає кілька ймовірних причин нападу. Це службова діяльність Гандзюк, її активна громадянська позиція та побутові конфлікти. Поблизу Теребовлі на Тернопільщині триває 16-та обласна теренова гра «Легенда УПА». У ній беруть участь 200 школярів з усіх районів області. Сьогодні, у другий день гри, команди змагалися в 4 етапах. Теренова гра, пейнтбол, інтелектуальний змаг і смуга перешкод. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Після жеребкування, яке провели на місці таборування, команда учасників вирушила на перший етап теренової гри «Смуга перешкод», яка складається з 8 завдань. Її протяжність – 500 метрів. Тарас Мартинів, керівник ланки інструкторів, проводить інструктаж для першої команди з 5 учасників. Вони повинні пройти випробування бурпі. Це комплекс вправи з відтискання і вистрибку з клубком над головою. Це вважається одним бурпі, команда має зробити 150 бурпі. Дмитро Чугаєвський з Борщівського району вперше бере участь у тереновій грі. Я відтиснувся 30 разів у першому підході. Завдання було достатньо неважке. Христина Арефін розповідає, як вона впоралася з завданням. Я зробила 20 разів. Спочатку було неважко, але на кінці було трохи важко, бо ноги дуже сунуть. Я хочу повністю пройти смугу перешкод, бо вона розвиває фізичну і емоціональну стабільність. Один з етапів смуги перешкод – передавання колоди. Вона називається «Човник». Учасники повинні передати один одному колоду за максимально короткий час. Завдання – квадрати або око. Учасники команди повинні пролізти через мотузяні квадрати, не торкаючись їх. Щоб не зачепити ногами, коли летимо в цей самий квадрат. Потрібно прорахувати так, як траєкторію польоту, як летіти, і правильно піджати ноги під себе і згрупуватись під час падіння. Смугу перешкод долали близько 20 хвилин. Останнє випробування – стрільба на влучність. Інструктор Микола Мисак підсумовує. Команда має набрати 20 командних попадань в 2 мішені. Є 2 пневматичні пістолети, з яких вони стріляють. Кожен учасник підходить і по черзі робить по 5 пострілів. Тоді ми рахуємо загальну кількість, якщо потрібно, вони дострілюють ще. І тоді, коли команда вже набирає 25 попадань, тоді вони біжать на фініш. Команда набрала більше, ніж треба вже оця. На етапі смуга перешкод учасники також пройшли випробування горизонтальний та вертикальний маятник, перетягування вантажу, стіна, перекладина. Співорганізатор, комендант гри «Легенда УПА» Василь Панкевич розповів про зміни, яких зазнала цьогорічна програма теренової гри. Ввели, крім елементів спортивного змагу, ще й такі інструктуальні цікавинки, де учасники слухають гутірки про, там, якраз про патріотизм і про історію визвольної боротьби. Поміняли кілька етапів смуги перешкод. Раніше вона була туристичною смугою, а зараз вона класична смуга перешкод там, з різними елементами. У нас тепер на теренній грі, крім учасників, присутні диверсанти, які десь трохи заважають учасникам проходити етап орієнтування. Ось вони змушені там тактично діяти, думати, як це уникнути тих диверсантів і пройти швидше етап. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Цього року теренова гра «Легенда УПА» присвячена Степану Бандері. За підсумками змагань визначать найкращу команду та капітана. Теренову гру «Легенда УПА» для дітей та молоді на Тернопільщині проводять з 2003 року. Її організовують молодіжний націоналістичний конгрес, управління сім'ї та молоді, управління освіти та науки облдержадміністрації, повідомив співорганізатор заходу Василь Панкевич. За легендою, у травні 1945 року сотня УПА отримала наказ переправити до Карпат прапор штабу. У теребовлянських лісах вояки потрапили в засідку і загинули, але прапор ворогам отримати не вдалося, повідомив Василь Панкевич.
Сьогодні, 18 травня, Міжнародний день музеїв. До цього дня в обласному краєзнавчому музеї вчора відбулася акція «Музей на Дивоніч». Для відвідувачів провели тематичні екскурсії та майстер-класи, представили виставки з музейних фондів. Близько 60 працівників музею розповідали тернополянам про літню українську обрядовість на 4 локаціях. Бачила акцію Діана Ярошенко. Ми біля локації «Зелені свята». За моєю спиною майстриня Оксана Кибалюк проводить майстер-клас з виготовлення оберегів. Свята вода, підсилля, це люще властивості рослин, то їх нам викидали. На давньому лині п'яту робили зняти відмотки. Робимо оберіг на «Зелені свята». Тут там п'ята, береза, любисток. Так. І складаємо, і треба під подушечку поставити, щоб від нас оберігав, від зла, від злих духів. 12-річний Максим Георащук розповів, для чого робить оберіг. Щоб не було всякої нечисті вдома, і щоб було легше на житті, щоб було легше знайти свою любов, і щоб в житті було краще. Старший науковий співробітник музею Оксана Кульчицька розповіла, що символізують зелені свята. В це свято вважалося дуже важливим очистити свої помисли. Напередодні Святої Трійці очищували помисли, очищували свої будинки. Вважалося, що сама Матір Божа перевіряє, чи чисто є у домі. Заступник директора музею Наталія Чаканова розповіла про акцію. П'ятий рік поспіль Тернопільський обласний краєзнавчий музей відкриває свої двері у незвичайний час для відвідувачів. Ця акція проводиться для того, щоб показати незвичайний ресурс можливості сучасних музеїв, потенціал музеїв, залучити молодь до музеїв. І показати на сьогодні ми показуємо українські традиції, літню обрядовість. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. 1997 році, повідомила Наталія Українець. У Тернополі завершився відкритий чемпіонат міста з плавання Кубок міського голови 2019. Протягом 2 днів 170 учасників з 5 областей змагалися у вільному стилі на спині брасом, батерфляєм на дистанціях 50, 100, 200 метрів і комплексному плаванні на дистанції 400 метрів. Під час чемпіонату розіграли 64 комплекти нагород. Перший день змагань бачила Світлана Лазорик. Відкрили змагання о 15:40. У змаганнях беруть участь 6 команд – з Вінниці, Хмельницького, Волині, Івано-Франківська та Тернополя. Будуть розіграні 5 комплектів нагород. От зараз розігрується дистанція 50 метрів на спині. Якраз в цей час приймають участь дівчатка молодшої вікової групи. Змагаються у двох вікових групах – старшої 2002-2004 року народження та молодшої 2005 року народження. На першій доріжці в другому запливі – 13-річна Катерина Устимчук. Дівчина пропливла на спині дистанцію 50 метрів за 37,84 секунди. Я не дуже задоволена своїм результатом через те, що це не моя дистанція, але, в принципі, все добре. Я не розстроююсь. Я займаюся плаванням 4 роки. Мене на плавання перевів дідусь. Спочатку просто, щоб в мене не було проблем з спиною, а потім я перейшла в спортивну групу і почала вже більше тренуватися. 14-річний Олександр Кияшко пливе на 6-й доріжці. Його результат – 43,72 секунди. Щоб було краще, треба було приблизитися, ніж треба тренуватися. Складно було ковирок робити. На четвертій доріжці Володимир Колоюк. Хлопець займається плаванням 6 років. Дистанцію 50 метрів проплив за 33,80 секунди. Спочатку мені було легко, але трохи пізніше я відмочився. Найважче було мені кінець. Сьогодні учасники змагалися у вільному стилі комплексному плаванні на спині брасом батерфляєм на дистанціях 50, 100, 200 і 400 метрів. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Перший відкритий чемпіонат міста Тернополя з плавання Кубок міського голови провели в 2004 році. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook «Я Тернопіль» та одноіменному сайті. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з «Я Тернопіль».